Батько наш Онуфрій, упаце нам мати, ми за свою церкву будемо вболівати. Такі піснеспіви розучуються в Мукачинській єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Відео потрапило у мережу 16 січня. Його автентичність підтвердив єпископ Баришівський Віктор Коцаба. Народна творчість виконує хор духовенства Мукачівської єпархії, написав він. Зазначимо, що виконана на Закарпатті пісня є переспів відомої пісні «Батько наш Бандера, Україна мати». Вперше оригінальну пісню виконали священники Тернопільської єпархії. Батько наш Бандера,